Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 6 грудня орієнтовно становлять, особового складу близько 92 200 осіб ліквідовано, танків 2929, бойових броньованих машин 5905, артилерійських систем 1 915, РСЗВМ 395, засобів ППО 211, літаків 281. Гелікоптерів 264, автомобільної техніки та автоцистерн 4505 одиниць, кораблів катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1587, крилатих ракет 592, спеціальної техніки 163 одиниці. Дані уточнюються. Слава Збройним силам України. Разом переможемо.